Ще двоє російських окупантів дістали тюремний термін в Україні. На 11,5 років до в'язниці відправляться військовослужбовці Збройних сил Росії Олександр Бобекін та Олександр Іванов. Котелівський райсуд Полтавщини визнав їх винними у порушенні законів та звичаїв війни. Обидва свою провину визнали. Бобекін – водій заряджаючий, Іванов – навідник системи залпового вогню «Град». За даними слідства, вони обстрілювали селище Козача Лопань та місто Дергачі на Харківщині. Реактивні снаряди, які випустили з цього «Града», зруйнували чимало житлових будинків. Після того, як наші військові розбили ворожу колону, ці російські окупанти ховалися по лісосмугах, а потім потрапили у полон. Російські окупанти захопили частину Сєвєродонецька. У місті точаться вуличні бої. Українські воїни намагаються вибити ворога на околиці. Про це повідомив керівник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він зауважив, що росіяни кидають батальйон убивць на зачистку навколишніх сіл Сиротине та Борівське. Очільник області наголосив, що окупанти не шкодують ні людей, ні техніки, якої у них вдосталь, а мотивовані грабунками. Це люди низького рівня культури, і в них єдина мотивація – це просто красти і грабувати. Подивіться, які вони ролики знімають навіть в частині Сєвєродонецьку, яку вони зараз контролюють. Вони знаходять якісь алканавтів, просто під забором якісь алкоголіків, які під обстрілами бухають, вибачте, і з ними вони знімають відеоролики, що ось це от дочекались руський мір. Дочекались. Хто? Під забором синяки. От і все. Росіяни пробували йти штурмом на Довгеньке в напрямку Слов'янська, але марно. Дістали відсіч та відступили. Так само неподалік Лимана. Ворог марно намагався розвідати шляхи для можливого просування. Водночас гатить як по позиціям українського війська, так і знищує цивільну інфраструктуру вздовж усієї лінії фронту. Ворог вів бойові та штурмові дії в районах населених пунктів Золоте, Комишуваха, Ниркове, Берестове, Покровське, Доломітне. Успіху немає. Бойові дії тривають. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник намагається посилити угруповання та поповнити втрати за рахунок застарілої та відновленої техніки. Українські воїни відбили ще 8 ворожих атак на Донецькому і Луганському напрямках. На мотлох перетворено російський танк, 4 артилерійські системи, 5 броньованих машин, а також 2 автомобілі. Протиповітряні сили збили крилату ракету. Ще одну радянську ракету Х-22 збито на Одещині. Їх виробляють з 60-х років минулого століття. А українська авіація відпрацювала по скупченню окупантів від Харківщини до Херсонщини. На 97-му добу повномасштабної війни українські захисники перемолотили більше 3300 бойових броньованих машин, 1308 російських танків, 208 літаків, 179 гелікоптерів, понад 5000 безпілотників та низку іншої техніки. З українською землею змішано приблизно 30 500 російських окупантів. Окупанти гатили по Миколаївщині. Під російський вогонь потрапили села на захід від Херсона та в напрямку Кривого Рогу. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». З реактивних систем залпового вогню «Смерч» та «Ураган» били по Очакову. Пошкодили газову трубу, газорозподільну станцію та хлібний завод. На щастя, обійшлося без жертв. Серед ночі росіяни вкривали вогнем спальний район Миколаєва, а на Херсонщині зусиллями росіян погіршується гуманітарне становище місцевих жителів. Багато населених пунктів без електропостачання, води та газу. Область потребує медикаментів та гуманітарної допомоги. Противник, не маючи успіхів в просуванні вперед, укріплюється на оборонних рубежах, ховає техніку та підрозділи в населених пунктах, прикриваючись мирними мешканцями.
У Чорному морі залишився один корабель з крилатими ракетами. Решта відійшли до окупованого Криму. Про це повідомив речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Він додав, що в ніч проти вівторка обстрілів на Одещині не зафіксовано. У Чорному морі дещо зменшилась кількість кораблів, які несуть на своєму борту крилаті ракети. Сьогодні таких носіїв лише один. У Росії на болотах палає, бо Україна озброюється тією зброєю, яка допоможе нам вигнати нечисть не лише з Чорного моря, а й з тимчасово окупованої території нашої держави. Серією арештів кримських адвокатів Росія демонструє свою слабкість. Про таке пише перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял у листі з СІЗО окупованого Сімферополя. Він зауважив, що окупаційний режим продовжує душити залишки свободи в Криму, зокрема переслідуючи незалежних захисників. Знову під удар попали незалежні кримські адвокати Едем Семідляєв, Назім Шейхмамбетов, імені Авамілєва та Айдер Азаматов. І цей перелік не вичерпаний. Чим більше українських громадян стає жертвами Росії, в тому числі внаслідок військової агресії, чим більше затребувана робота незалежних адвокатів, тим більше вони піддаються репресіям з боку російської влади. Але в цьому чітко простежується слабкість Кремля, його неспроможність адекватно, цивілізовано відповісти на виклики, які спричинені його ж необачними та агресивними діями. Еміні Авамілєва та Айдер Азаматов були затримані 27 травня, коли мали розглянути адмінпротокол на їхнього колегу Назіма Шейхмамбетова, затриманого днем раніше. Їх визнали винними в нібито організації масових зборів з порушенням санітарних норм. Ще днем раніше окупанти присудили 75 тисяч рублів штрафу адвокату Едему Семідляєву за нібито дискредитацію російської армії. Адвокати вважають це розправою через їхню професійну діяльність та захист бранців Кремля. Недостатні та досить повільні. Так в Офісі президента України прокоментували останні санкції Європейського Союзу проти Росії. Вони забороняють більшість імпорту нафти з цієї країни. Євросоюз таки подолав опір кількох держав-скептиків та ухвалив політичне рішення про запровадження часткового нафтового ембарго проти Росії. Тобто під заборону потрапила нафта, яка постачається до ЄС морем. У такий спосіб Росія відправляє 2/3 цієї сировини. Водночас Євросоюз поки вирішив залишити імпорт нафтопроводом «Дружба», від якого залежить Угорщина, яка виступала проти запровадження повного ембарго щодо РФ. У Bloomberg вже підрахували, через це ембарго Росія втратить близько 22 мільярдів на рік. В ЄС планують, що до кінця року експорт російської нафти до Європи зменшиться на 90%. Ми хочемо зупинити російську машину війни, зупинити фінансування російської агресії за допомогою тиску на Кремль. Європейська Рада погодила 6-й пакет санкцій, який включатиме також заборону на імпорт нафти з Росії з тимчасовим винятком для трубопровідних постачань. Рада ЄС тепер зобов'язана фіналізувати рішення, яке зупинить 90% російського нафтового експорту до ЄС до кінця року. І ми невдовзі повернемося до питання 10%, які лишилися. Синьо-жовті та біло-червоні стяги і слова подяки. Таким маршем тисячі людей, здебільшого українців, вийшли у середмістя польської столиці Варшави. Так, українці, які вимушено залишили батьківщину через російські звірства, вирішили віддячити польському народу за гостинність та допомогу. Акцію назвали «Марш вдячності». Багатотисячна хода зупинилася на Замковій площі Варшави. Там для усіх присутніх виступили українські та польські гурти. Kochani Ukraińcy, kochani bracia i siostry, najgłośniej na wszystkich naszych akcjach zawsze wykrzykujemy nasze ukraińskie hasła. Sława Ukrainie!
Люди скандували польською мовою «Дякуємо», «Хай живе Польща» та «Слава Україні» і дарували перехожим квіти і синьо-жовті значки. А ті, кому пощастило врятуватися з самого пекла, ділилися своїми емоціями. А в Маріуполі я навіть не могла уявити, що я залишусь живою. Якщо чесно, ми прощалися усією родиною, сидячи в підвалі нескінченні ночі бомбардувань. Зараз я відчуваю неймовірну вдячність і повагу до польського народу, який щиро нас прийняв. Дуже дякуємо вам. Дякую за наш прихисток. Бо ми лишилися всього – дому, саду, міста. Польські міста та родини найпершими прихистили українців, які рятувалися від нескінченних російських обстрілів та окупації. Польські прикордонники називали цифри у понад 3 мільйони людей.